Слава Україні! У мене 2 вересня, і я знову запрошую вас до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника. Маю надію, що ви з приємністю проведете час зі мною. Хочу подарувати вам натхнення, приємні хвилини та заспокоєння. Наш такий складний, непростий час. Творімо красу і насолоджуємося нею. Насолоджуємося приємними хвилинами нашого прекрасного хобі. І на початку, як завжди, показую вам свої квіточки. Тут у мене майорчики ростуть, цвітуть, і однорічні журжинки. Ось такі милі, простенькі квіти. Вечір 12 вересня. З попереднього мого включення, спочатку, коли я знімала початок цього відео, минуло вже 10 днів, і мушу констатувати, що майже нічого я не вишивала. Почався в нас новий навчальний рік, часу на рукоділля, на вишивку стало ще менше. Ну, але сьогодні і 8 числа трішки я повишивала свій пейзаж. І ось бачите, ось оця моя завершальний етап, завершальна смуга помаленьку починає заповнюватися. За ці 2 дні, 8 вересня і сьогодні, за сьогоднішній вишивальний вечір, я вишила майже 1000 півхрестиків. Ось оцей лівий кутик вже повністю заповнений в мене. І помаленьку, все ж таки я завершую цей свій пейзаж. Ви собі навіть не можете уявити, як же ж мені хочеться вже його побачити. Фініш повністю закінчити, зашити всі петитеньки, всі півхрестички, розвернути цю вишивку і побачити готову роботу в усій красі. Подивіться, який ніжний, який гарний гладіолус у мене розпустився. Такий чудовий колір. Телефон, здається, передає, вдалося мені передати його. Було багато різних сортів, але такого гарного в мене ще не було. Всім знову привіт! У мене вже 18 вересня, якийсь такий дуже розтягнутий в часі у мене виходить цей вишивальний щоденник. І я знову вишиваю свій пейзаж. Якимись такими ривками у мене виходить його вишивати. От останні дні, 16, 17 і сьогодні, я продовжувала працювати над своїм трояндовим кущем. І можете бачити, як заповнюються всі пробіли, все менше і менше залишається петитинок. І зараз можу сказати, що до завершення цієї картини в мене залишилося всього-навсього 254 півхрестики. Ну, на сьогодні я буду закінчувати вишивати. Не знаю, коли мені вдасться наступний раз сісти за вишивку, тому що треба їхати додому на роботу. А вишивка у мене залишається в селі. Ну, але маю надію, що все ж таки до кінця вересня мені вдасться завершити цю картину. Хотіла я, щоб це сталося до кінця літа, але все ж таки думаю, що ось-ось, скоро в цьому відео ми побачимо фініш цієї роботи. Ще один гладіолус із новеньких. Подивіться, який відтінок. Надзвичайна краса, як на мене. Прекрасні квіти. 19 вересня. І хочу вам зараз показати, трошки у мене є вільного часу, покажу вам хвилиночку, що мені вдалося повишивати за попередні дні в інших процесах. Трошки займалася я своєю подушкою артишок за мотивами рисунків Уільяма Морріса, коли був час. Просто вже не знімала відео. Ось коли був час, десь ввечері, між роботою. Трошки позашивалися в мене от оці пелюсточки, така примітивна робота. І трошки іграшку під вісочку вишивала на вініловій канві. Але, як бачите, мізерні просування в мене. Нічого не завершила. Трошки бекстіч повишивала на трояндочках і дашку. Ну, але осінь, робота, збір урожаю. Кожна пора року
має свої особливості, так? Якісь свої клопоти. Ось подивіться, які в мене гарні квіточки. Прибираємо ми з городу все. Ось також покажу вам ще трошки своєї осінньої клумби. Бачите? 22 вересня. І в мене сьогодні велика радість. Так, я завершила вишивати свій пейзаж «Квіти біля ріки». Ось завершився в мене повністю цей мій верхній правий кутик. Зашиті всі петитинки. Пішло на це в мене 2 дні сьогодні. Ще там кілька днів тому я вишивала, я вже не пам'ятаю. І ось бачите, ось така в мене вийшла краса. Мені аж не віриться. Тут 2 дні я вишивала 252 півхрестика, але кольорів тут було безліч, дуже багато одиночок, по 2, по 3, по 5 хрестиків кожного кольору. Ну, але мені здається, що вся моя праця, весь мій труд тепер буде винагороджений ось такою красою. Дуже мені хочеться вже розвернути цю вишивку, але справа в тому, що планується в нас переїзд додому з дачі. Так що поки що не буду я раму цю розкручувати, вже коли приїду додому, розверну її. І, звичайно ж, покажу вам цю картину у всій її красі. Ну, а поки що милуюся тим результатом, який я наразі можу бачити. І дуже задоволена. Дуже дякую всім дівчатам, які писали мені коментарі, що пейзаж дуже гарний. Так, він мені теж дуже подобається. І я надзвичайно втішена тим, що нарешті я його завершила. Вересня. Я вже вдома, і картина моя вдома, і, як бачите, я зняла її з рами, розгорнула. Звичайно, вона в мене ще не випрана, не випросувана, ну, але доволі вона в такому розправленому, пристойному вигляді. Тому спішу з вами поділитися, похвалитися, показати вам цю красу, розказати про свої емоції. Ось такий в мене результат. Нагадаю, картина за вишивка, ця схема, яку я розробила за картиною художника французького походження Луїса Астона Найта «Квіти біля ріки». Ось так ближче вам її покажу. Мені здається, що все ж таки трошки не дуже добре передається. У мене передаються кольори, трошки затемнюється якби зображення, але в загальному, я думаю, можна оцінити роботу. Почала я її вишивати 15 лютого 2020 року, якраз тоді, як починався коронавірус. Розмір картини 300 на 241 півхрестик. Всього 165 кольорів ниток чистих і 22 бленда. Вишивала я ниточками ДНЦ на гобеленовій сітці гобеленовим стібком. Ось так ще поближче вам хочу показати цю роботу. Хочеться поділитися красою, тому що вона вийшла дійсно дуже гарна. Я вам вставлю трошки пізніше картиночку, якби оригінал цієї картини, зображення, яке я знайшла в інтернеті. Чудові роботи в цього художника, прекрасні. Він дуже полюбляв писати ось такі пейзажі, будиночки, ріки, річку. Ну, в основному це, я так розумію, Франція. Французькі пейзажі. Він народився в 1873 році, а помер в 1948 році. Ну і в основному в нього, звичайно, були ось такі сільські пейзажі, хоча я бачила, зустрічала і міські. Так само там ринок, якісь ось такі картини.
В одному з відео, коли я починала цей процес, я тоді вставляла фото його картин, безліч різноманітних пейзажів. Дуже багато в Лука С є розробок по його схемах. Так само Classic Krostich, здається, така є фірма. Ну, принаймні була, я бачила такі, ну, пейзажі за його картинами. Такий чудовий художник. Ну і ось ви бачите, можете бачити, який результат в мене вийшов. Я надзвичайно задоволена. Ну, звичайно ж, в мене в такий фактично прогончик нечищений. В програмі Pattern Maker розроблена схема. Трошки, можливо, затемний лівий кутик. Ось оцей. Ну, але в принципі, мені все подобається. Єдине, що от мені не подобається, як передає мій телефон, все-таки кольори передаються трішки не так, як вони є насправді. Ось так ще вам зніму в іншій локації цю картину. Мрію, звичайно, її оформити, щоб вона зайняла достойне місце на стіні і прикрашала нашу оселю. На цьому я буду завершувати це відео, цей такий вишивальний щоденник, який розтягнувся майже на місяць. Хочу подякувати всім за увагу, всім, хто спостерігав за народженням цієї картини. Дякую всім, бажаю вам натхнення, миру, щастя, радості, тепла в оселях і усього найкращого. І, звичайно ж, до наступних зустрічей у нових моїх відео.